чувачки можем. Угу. И на Чикаго назад. Оце бачу хворми, хворми на солдати в Україні наші, а мене теліпає. Через те, що стихі вас перейшло, стихі перейшло. Скажіть, а ні, по камінці їздили? Десь там дають? Ні, не знаю, де будуть давати. Казали, але я в квартиру їздила до сестри забрати. А, розбили. Це таке діло. А вроді в новій школі, а чи ми туди доберемося? В нову школу? Ой, дитя, чого? Никуда не идет. Скажите.